могли сказати, що я став бургер. Всі ж кажуть, та ні, я буду вас спасати. Рот в рот, що хочете, будете вообще вічно жити. Це все обман. Тому що ви без цього інституту це все ілюзія. Сам по собі народ без контроля і без чіткої, зрозумілої підтримки він не може. Він буде просто вибирати, перевибирати. А це розраховано на просту ініціативу. І вона через ці фільтри просачується і аж до старості Києва. Потім корисна модель. Береш її по всій Україні і все. Радій, тільки реєструй. Має здоров'я і натхнення назначити 12 тисяч координаторів, які забезпечать 12 тисяч національних зборів і забезпечать хоча б 6 тисяч обраних національних зборів України і план денний і регламентує. Хочете міняти конституцію? Міняйте. Хочете не міняти? Не міняйте. Хочете закрити Верховну Раду? Закривайте. Хочете відмінити Кабінет Міністрів? Це, звісно, тому що ви є єдина влада. Розумієте, в чому парадокс? Ще є питання? Є питання. Скажіть, будь ласка, я не дуже зрозумів. От обраний 10 людей довіряє йому, так? Ні, довірені. Тоді, будь ласка, Мочиторик, привіт. Ви повинні знайомитися в інтернеті, я другий раз не буду розказувати. Ні, ви розказали просто як перший людина. Перший ініціатор, який отримав довіреність, він називається довірений. Довірений, добре. Чому? Але він тут може ніколи не стати обраним, бо він не відкрив територіальну громаду, він не виконує елементарну позицію. Він повинен здовірено стати обраним і тільки тоді попасти на національний збори районів. Оце як механізм. А так він може залишитися і довіреним. Який механізм, щоб оцей довірений став обраним? Оці 10 довіреностей, які він отримує, це його професійний мінімум, на який він може просто видати свою кандидатуру в якості обраного. Він для того, щоб його координатор зарахував перелик обраних, перелик, взяв там, їх може бути 5 на 1000, може бути 10, але він для того, щоб він міг взяти достойне місце кандидата, йому треба продемонструвати, що йому мінімум довіряють 10 людей. І тоді він це якби професійний мінімум, який дає йому можливість. А далі він далі працює з громадою. І громада визначається, обирає чи вас, чи мене, чи його. От, наприклад, в одній тисячі є 5 довірених, представляють 50 людей. Так от цей секретар координатора якось дивиться, вони ж в одному віртуальному полі. Він взагалі його мета не бити їх лбами, а взагалі зґрунтувати, щоб вони при людині, як йде до людей, пішли одним фронтом. І в результаті, вони в результаті будуть 100% вибрані народом. Розумієте, так? Тобто їх може бути з одної тисячі хоч 15. Це буде представники 150 людей. Ну, ми ніколи не скажемо, йдіть всі відкривайте територіальну громаду. Ми їх збере секретар 15, скаже, виберіть бігом одного. Хай хоч чуби поповиривати. Бігом одного. Бо ось у нас чіткі вимоги. Хто їх не буде виконувати, в даному випадку територіальна громада з подальшим реєстром власності. Тобто, взагалі наше завдання, бо дуже багато наших колег застряло на рівні територіальної громади і не розуміють, що треба 30 тисяч життів. Щоб відкрити територіальні громади в Україні, ніколи це не забереш, бо чим ці люди зараз займаються? Вони хочуть відкривати громади і в олігархів забрати заводи. Ну, знаєте, це цей анекдот, коли стоїть дворянка, п'є чай, бачить стара бабця, бачить, що атакують матроси і крестьяни зимні, і каже, внусі, дорога, ти не знаєш, що вони хочуть? Вони хочуть, щоб не було багатих. А бабця каже, а я всю життя хотіла, щоб не було бідних. Так наші люди через 78 років після революції, чи скільки там, 17, вже скоро 97 років революції, знову хочуть відкрити територіальну громаду і забрати все усіх. Природа цього не допустить. Раз природа цим людям, не можна людину, яка вміла накалядувати, назбирати, зразу все набрати. Так, у нас буде місце капіталів. У нас буде дуже чітка місія капіталів, але люди будуть платити в бюджет конкретні гроші за те, щоб їхні капітали залишились, бо на відміну від людей, які думають, що завод треба поділити, я думаю, що завод повинен працювати. Що завод повинен працювати. А він не працює без інвесторів, без оборотного капіталу, без міжнародних зв'язків. Тому головне не загратися в перерозподілі, знаєте, шмондерів і всіх шарикових, які прийшли, що вони роблять? Інтернаціонал поють, а в нас що вони роблять? Гімн поють вже другий місяць. Хотілося б вже трошки дії усвідомити.
Ну, я вам хочу сказати ще таку річ, що на кожну тисячу, це теоретично може бути 5-10, але життя показує таку річ, що на тисячу людей є одна авторитетна дуже людина. 100%. Є авторитетна і зразу, ну, 200-300 людей за нього будуть голосувати, все. Він відривається від будь-якого довіреного, відривається зразу на три порядки. Ну так воно в житті склалося, що на якусь тисячу, на якийсь будинок, в будь-якому випадку є якийсь дуже авторитетний чоловік чи жінка, яка працює, люди його поважають, знають, що він моральний, що він тримає сім'ю, не п'яниця. І йдуть люди до нього. Да, вони скажуть, ну це давайте Петра візьмемо, чи Миколу, бо він хороша людина. І він зразу буде мати відрив 200-300 голосів, які чітко дасть секретарю зрозуміти, що є ще 4 людини, які мають по 10 довіреності, там, по 15, на фоні того, що той має 700 чи 500. І тоді він і збере і скаже, хлопці, дивіться, у нього 500, навіть якщо ви складете з трьох, у вас все одно не вийде більше. Тому давайте заходимо. Але завдання національних зборів не відштовхнути, бо це є елемент прямого народовладдя. Будь-яку людину, навіть якщо вона шизофренік, не відштовхнути від участі в державотворенні. Це окремий механізм ноу-хау, тому що багато матерти не розказують, що ми саме сексуальні вибори. Завтра до кінця дня заходьте на сайт національних зборів у Фейсбуці, на збори в Гуглі, і там буде висіти А. Повністю механізм, детально описаний, що ми з вами говорили. Б. Пакет юридичних документів територіальних громад, договір людей, на створення територіальної громади, договір людей з старостою, договір людей з обраним. І після цього, в принципі, ми не розраховуємо на великі поради і рекомендації. Ми будемо робити свою справу, долучайтесь, кому цікаво. І відео, якщо можна, там теж розмістити. Ну, це власне. Ніякого секрету не можу бачити. Що стосується вже перерозподіленого майна, такого, наприклад, хтось має 900 гектарів лісу. А це буде вже... А я не знаю, я не компетентний відповідати від імені національних зборів того регіону, де хтось має 900 гектарів лісу. Це місцева громада, яка розуміє... Чи на це буде амністія, чи на це буде якесь? Я не компетентний. Отак от. Це у нас політик. Та я вам! Та на козі кататися. Та що ми хвості дорожка? Та я не компетентний. Національні збори регіону цього самі визначать. Самі визначать, як робити. І після цього все рівно буде дуже велика дискусія. Тобто ці люди, я взагалі, розумієте, яка ситуація? Спробуйте щось створити. Я просто ніколи, бо в мене дід, я з Західної України, мене дід навчив. Ніколи не думаю, кого забрати. Навіть якщо якість заробітку до людини не влаштовує, як він це зробив, цих дійсно, все рівно не забирати. Значить, прояви себе в другому. Тобто я завжди думав так, як створити і нікого не забрати. Бо я думав, що якщо я буду забирати, то й в мене будуть забирати. Розумієте, так? Тобто цей процес можна ніколи не зупинити. Є ж дуже багато людей, це малий і середній бізнес, який, в принципі, створений з нуля. Він, ну, я інженер, тато інженер, а мама прачка десь. Ну, хто мені що там дав? Прошу. Але якщо люди нічого не створювали, а в них звідки створювалися майно, як судді? Однозначно. Судді, дивіться, взагалі, люстрація, дивіться. Дивіться, порядок денний національних зборів теж можна довести. Там є це все. Про люстрацію, про кримінальні справи, про приїхав Торік сьогодні, про народний трибунал, про третійський суд. Однозначно. Але це не я, великий повинен визначати. Я просто хочу сказати, що в кожному є регіоні мільярд цих хворобів. Я хоч і великий хірург з кримінальним родом, але я не дивлюсь. Це кожний ці наречки повинні бути, але ми не повинні дивитися, з одної сторони грабували просто безпідставно, кум, брат, сват, там можна відкрили, ну ви сам знаєте, то вбили там рейдери, там те. Ми ж не повинні так само поступати, як вони. Ми повинні зробити процедуру реприватизації, але культурно. Культурно. Якщо людина виконує завдання і вносить в бюджет те, що визначили національні збори взагалі в Україні, наприклад, у тебе 13 мільярдів. 1,3 мільярда внеси в бюджет і все. Бо мене цікавить взагалі план розвитку України. Ну ви ж не готові говорити про це? Не говорить ні. А я, наприклад, написав книжку «Мільйон тіражів», і вони хотіли писати. Я хочу трохи поправити. Ми робимо тільки національні збори. Да. А от що національні збори вирішать, це окрема думка. Це не стосується національних зборів.
Окрема думка, реприватизація і все інше, громада прийме рішення сама. Ні, так я ж кажу, самі національні збори. Приймуть рішення. План робочий день, буде прийнято рішення, чи вони це хочуть, чи не хочуть. Це будуть представники простого народу. Ні, я просто скажу, що я, як би я не хотів підняти бюджет України, поки не буде народного виявлення, отак воно виглядає. Будь-яке народне виявлення, воно дуже компліковане, довгострокове і спокійне, і вимагає самурайського підходу, тобто холодного. Будучи питання не підняти бюджет, а віддати долги. Послухайте, от, наприклад... Будучи питання, забудь про те, що це не борги України. 550 мільярдів, на яких 22 роки будь-які органи влади вішали на нас, це не борги, борги України. Питання в тому, що національні збори, після того, як відбудуться, приймуть рішення, що не можна забирати, наприклад, треба зробити легалізацію капіталів. От приймуть таке народне рішення, що треба зробити. По таким-то формам. Так, по таким-то формам. Олігарх Петров, чи Іванов, чи там Ахметов, чи Фірташ, будь ласка, 30% вашого нарахованого капіталу перерахуйте в бюджет. Або 10. Або 10, або 20. Але це будуть приймати вже легальні національні збори. Після того, як вони зберуться, приймуть модель, і за цією моделлю далі будуть це робити. А що буде збиратися? Що думає організатор? Наприклад, я що думаю? Це страшне, я не можу навіть вслух це сказати, що я думаю. І що я хочу. Але я організатор, але я знаю точно, що мені треба служити. Я маю зробити таким чином, щоб той реєстр, який відбувається, щоб він був прозорий, і щоб кожна людина змогла отримати можливість віддати свій голос за ту людину, за яку вона хоче це зробити. Тобто це питання, будь-які питання власності, наведення справедливості чи правди, вони спекулятивні, поки не існує інститут установчих зборів. У нашому випадку, який називається національний збір. Поки цього інституту нема, поки він не впроваджений в Києві чи будь-якому районі, це всі ілюзії. Циганський базар. От і все. Тому ми прийняли рішення. Ми ж замітили, що наші концепції взагалі. Нам би бюджет Києва, щоб просто не розкрадали, не розкрадали. Бо 15 мільярдів, та хоч 150 мільярдів, все рівно ж продуть. Який сенс? Скільки вкрадуть і повісять на дітей і онуки. Тому ми від цього всього відмовляємося. Ми замітили, відмовляємося від боротьби за справедливість. Розкажу вам притчу одну і закінчимо, бо хочу, щоб ви ще пішли там дуже класні. Сьогодні Василя, там дуже класно це, щоб одним опять подивилися. Сидить монах на горі, на Тібеті, в медитації 8 років. І Бог до нього звертається. Ти сидиш, не рухаєшся, не відкриваєш очі ні поглядом, ні словом, ні думкою, нікому не зробив зла, не дією. Проси все, що хочеш. Монах каже, прошу справедливість. Бог каже, ти не зрозумів. Прости все, що люди просять. Там когось задоволення чоловічого, багатства, влади. Ні, я хочу справедливості. Ну, люди монахи. Батьківщини чи з якоїсь там політичної партії. І Бог каже, добре, ти 8 років просидів на горі, тепер нехай гора 8 років просидить на тобі. Ніхто не знає, що це перебувається, він завжди суб'єктивно. Тому не треба скидатися. Дякую, що ви слухали.